Аварія у Кам'янському. Без води 3 тисячі жителів. Все через прорив труби на проспекті Свободи. Сталося це о 2-й годині дня. Метровий фонтан бив з-під землі. Затопило прилеглі вулиці. Більше як 3 години комунальники відкачували воду. Причина пориву – зношені труби і різкий перепад температури, повідомив директор Кам'янського водоканалу. Відновити водопостачання комунальники планують до ранку. Це, так би, в принципі, стандартна штатна ситуація. Ну, нічого не то страшного. Сейчас перекрыли уже воду, сейчас раскопают, устранят утечку. Я думаю, что к вечеру люди уже будут нормально все с водой.